Всім привіт! Сьогодні у нас огляд монети номіналом 2 євро, випущеної в підтримку України. В мене вони ось в такому ролі, 25 монет. Випущена ця монета була Естонією. Спочатку вона була випущена в сувенірній упаковці, здається, влітку 2022 року, а пізніше, 29 листопада, була випущена монета без упаковки і продавалась по 2 євро в інтернет-магазині Естонії, але ж плюс доставка. На реверсі монети напівколом напис «Слава Україні» та стилізоване зображення дівчини у вінку. Художниця, яка виконала це зображення, це українська дівчина Дар'я Тітова, студентка, яка була вимушена переїхати з Харкова до Естонії через вторгнення Росії. На гурті монети напис «Есті», так естонською звучить назва країни. Аверс монети звичайний, як для монет номіналом 2 євро. Напис 2 євро на тлі мапи Європи та 12 зірок, які символізують Європейський Союз. Тираж монети без упаковки – 2 мільйона штук, а монет в сувенірних упаковках було випущено 40 тисяч. Вартість монети в сувенірній упаковці складає 18 євро. І дохід від продажу монет в сувенірних упаковках буде переданий Національному банку України. Країни Європи підтримують Україну в боротьбі з окупантом. І випуск нумізматичної продукції виступає не тільки як спосіб привернути увагу до України, а й як спосіб зібрати гроші для допомоги нам. Крім Естонії, монету номіналом 2 євро, присвячену Україні, вже випустила Литва. Я її теж чекаю, огляд на неї обов'язково зніму і прикріплю тут посилання. Також Латвія планує випустити монету, присвячену Україні. Було оголошено, що випустить на початку 2023 року, але вже квітень і поки що немає. Будемо чекати. Взагалі країни ЄС випускають багато різних монет номіналом 2 євро, присвячених різним подіям. Але я хочу зібрати всі подібні монети, які будуть присвячені Україні, які ще будуть випускатись. Так що кому цікаво, слідкуйте за відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.